подивився дуже цікавий стенд-експеримент, чи стенд просто Ice Bodies. Зараз звідси будуть вилітати кульки. Може, навіть звідси буде краще видно, як це відбувається. З цього місця у нас вилітають кульки. Чекаємо, коли це відбудеться. А ось вони. Заморожений льот, напевно. Так. Так. Тепер ці кульки починають хаотично рухатися, ці Ice Bodies. І ми маємо такий цікавий хаотичний танець. Причому ми не можемо передбачити, який в них буде рух. Але дуже цікаво. Давайте поспостерігаємо. Майже перетнулися. Дуже класний стенд. Мабуть, такий стенд в центрі науки Тернополя.